Це палац Ангушків. Архітектурна пам'ятка національного значення, каже архітектор Ізяславського району Сергій Франков. Палац в Ізяславі збудований у 18 столітті як приватна резиденція князів Сангушків. Нині палац перебуває в аварійному стані, додає Сергій Франков. Упав відрізок стіни розміром 10 на 5, десь орієнтовно 50 квадратних метрів. Це є несуща стіна, в якій вмурована була і грубка для обігріву першого і другого поверху. Чому він є аварійно небезпечним? Тому що є тріщини як в капітальних зовнішніх стінах, так і внутрішніх несучих і ненесучих стін. Несуча стіна палацу ввалилася 1 червня об 11 годині дня після сильного вітру та дощу, каже завідувачка сектору культури, молоді та спорту Ізяславської РДА Марія Кучерук. Ми все це зафіксували. Зробили фото зйомку і направили лист офіційно в наше управління культури, національності та релігії, повідомили про цей факт і запросили спеціалістів з відділу охорони пам'яток, що приїхали до нас, зробили обстеження, склали акт. Цей об'єкт не перебуває на балансі ні районної ради, ні міської, каже начальник відділу правового забезпечення Ізяславської міської ради Тетяна Ящук. До комунальної власності об'єкти архітектури національного значення не передавалися. Найперше, каже член міжнародної організації з охорони пам'яток та історичних місць Сергій Шпаковський, аварійний об'єкт потрібно обгородити. Чоловік додає, з офіційним листом звертатиметься до Міністерства культури України. Ми будемо в цьому акті вписувати, щоб дійсно це місто огородити, це місце, і тому що воно дуже гостро аварійне. І не дай Бог станеться якась біда, тут бігають, граються діти, ходять дорослі. Ми звернемося до органу охорони культурної спадщини вищого рівня, будемо писати до Міністерства культури України по цьому питанню. Для того, аби отримати кошти на реставрацію, необхідно визначитися з власником, каже заступниця начальника департаменту інформаційної діяльності культури, національності та релігії Хмельницької ОДА. Пам'ятка архітектури національного значення палац Ангушків в місті Ізяславі наразі не має визначеного власника, вона не має балансу утримувача. Єдине, що за рішенням сесії міської ради, вона перебуває на позабалансі саме міської ради. В першу чергу це потрібно, звичайно, визначити власника, який би мав офіційне право для замовлення документації на пам'ятку, для виділення коштів, ну і, звичайно, для проведення реставраційних робіт. Місцевий житель Олександр Великий переконаний, реставрувати палац не потрібно. Мені здається, що не треба його реставровувати, тому що це треба дуже багато грошей потратити. Я знаю, що це аварійний об'єкт, але про те, що впала велика стіна, я не знав. Тільки один напис при вході і все. Більше немає ніяких огорожень. Іншої думки жителька Ізяслава Людмила Хилюк. Жінка каже, палац Ангушків – частина історії міста. Палац потрібно реконструювати, відновити історичну спадщину міста Ізяслава, тому що місто Ізяслав – старовинне містечко. За словами завідувачки сектору культури, молоді та спорту Ізяславської РДА Марії Кучерук, в місті 11 пам'ятників архітектури національного значення. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Мельниччина.